Дві команди у професійних лігах. Перша – БК Хмельницький. Минулого року у вищій лізі дівчата дебютували. Цьогоріч вперше за останніх 15 років на теренах міста з'явилася й чоловіча збірна. Є велика група талановитих молодих юнаків, які сьогодні вже, на нашу думку, можуть представляти місто Хмельницький і Хмельниччину в чемпіонаті України. Кістяк Хмельницької політехніки – діти та студенти. Є кілька легіонерів. На відсотків 50 оновився і склад жіночої команди. Ми ще в пошуку, тому що ми розуміємо, що нам треба підсилити наш склад. Є напрацювання певні. Я думаю, що ще будуть більш досвідчені гравці, якщо допоможуть нам вирішити турнірні завдання. Для дівчат, які у вищій лізі вже не новачки, це закріпитися хоча б у середині турнірної таблиці. Для юнаків-дебютантів завдання трішки інші. Що стосується чоловічої команди, то тут сформувати колектив, який в подальшому зможе також гідно виступати в чемпіонаті України. І чоловічу, і жіночу команди фінансує міська рада. Цього року на баскетбол посадовці виділили 600 тисяч гривень. Поки що це витрати невеликі, тому що спортсмени місцеві, про заробітну платню не йдеться. Йдеться про забезпечення виїздів, прийому домашніх турів. У першій лізі юнаки дебютують не з домашнього матчу, а з виїзного. На прийдешні вихідні їх чекають суперники зі Львова. В силах впевнені. Надіємося на хорошу гру, всі команди достойні, але надіємося на перемогу. Вища ліга у дівчат також стартує з виїзду. Як і юнаків, їх чекають у Львові. Як і минулого року, ми налаштовані знову ж таки на те, щоб однозначно боротися за кожну гру, за кожну перемогу. Перші домашні матчі хмельничанки зіграють у середині листопада, а ось юнаки суперників вдома прийматимуть аж на початку грудня. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.